вітання. Ви дивитеся випуск новин на Суспільному Запоріжжя. В студії для вас працює Маргарита Галіш, і ми починаємо з нагальних новин. У Токмаку дуже складна нині ситуація. Техніка їздить дорогами, відбуваються бойові зіткнення. Потім вона знову проїжджає скрізь місто, але в містах не зупиняється. Окупанти стоять в полях, на фермах, у посадці. Про це все повідомляє в оперативному штабі голова військової обласної адміністрації Олександр Старох. Також, як він повідомив у своєму зверненні, що наразі в місті немає електрики, її намагаються відновити, то чекаємо, поки повністю відновиться електропостачання. Також інформація щодо травмованих та загиблих в результаті сутичок та зіткнень нині уточнюється. Олександр Старок також повідомив, що влаштував сьогодні зустріч з представниками найбільших підприємств нашого регіону, аби ті допомагали відновлювати воєнну техніку. Далі прошу пряму мову. Друге, що сьогодні утворюється гуманітарний штаб, розгортається безпосередньо, який буде обраховувати потреби території в тих засобах медичних, засобах захисту, продуктах харчування і вже формувати гуманітарні запити нашим західним колегам. У напрямку Енергодара нині рухається велика колона ворожої військової техніки окупантів. Містян просять залишатися вдома або за сигналу тривоги опускатися в укриття. Про все це у своєму зверненні, яке публікує в офіційному телеграм-каналі, оголосив та заявив, а також звернувся відповідно до містян міський голова Енергодара Дмитро Орлов. Російсько-окупаційні війська обстріляли школу у Васильівці. Сталося це сьогодні о 9 ранку. Як повідомив речник Запорізької обласної військової адміністрації полковник Збройних сил України Іван Арєф'єв, снаряди прилетіли на подвір'я місцевої школи. Внаслідок обстрілу двоє людей отримали тяжкі поранення. Далі в нас пряма мова. Російсько-окупаційні війська обстріляли центр населеного пункту Васильівка. Снаряди прилетіли на подвір'я місцевої школи. Внаслідок обстрілу двоє людей отримали тяжкі поранення. У Мелітополі місцеві жителі вийшли без зброї. Зупиняти окупанта маємо відео, тож я пишу зараз. Окупанти! Окупанти! Ось так бачимо на відео, що місцеві жителі вийшли без зброї, аби зупинити та вигнати окупантів Російської Федерації. Всіх мародерів будуть розстрілювати на місці. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Стару у своєму відео, зверненні, яке опублікував відповідному офіційному телеграм-каналі. За його словами, в області з'явилися перші випадки мародерства. Я хочу всіх попередити, що по законах військового часу всі мародери будуть розстрілюватися на місці. Команда, відповідно, надана всім, хто має на це право. Час не привід для того, щоб додатково вносити смуту, не привід для того, щоб займатися індивідуальним спасінням. Ми можемо врятуватися тільки коли ми разом, коли ми об'єдналися і разом вирішимо ті завдання оборони, завдання забезпечення життєдіяльності нашого міста, нашої області і нашої країни. Хочу також зазначити, як ми повідомляли раніше у випусках новин на Суспільному Запоріжжі, в громадах об'єднуються, оскільки голови громад закликають об'єднуватися в групи та патрулювати міста, території від мародерів. У Запоріжжі та області можливе вимкнення стільникового зв'язку. Про це повідомив перший заступник Запорізького міського голови Олександр Власюк. Також він закликав повідомляти про рух саме ворожої техніки та підозрілих людей у місті та населених пунктах, яких виявляють. Шановні громадяни України, російські загарбники розповсюджують інформацію, що найближчим часом у прифронтовій зоні почнуть глушити стільниковий зв'язок, інтернет та українське телебачення, аби запустити інформацію про капітуляцію Збройних сил України та посіяти паніку серед цивільного населення. Не вірте російській пропаганді. Насправді українськими силовиками буде проведено комплекс заходів, серед яких і періодичне вимкнення мобільного зв'язку для проведення силових операцій по зачистці ворога в місті Запоріжжі та в області. Запоріжці, не панікуйте, тримайтеся, інформуйте нас про рух ворожої техніки та пересування підозрілих людей на території ваших населених пунктів і міста Запоріжжя.
Також прес-секретар Служби безпеки України у Запоріжжі Сергій Левченко закликає перевіряти та не вірити фейкам щодо зв'язку, а читати тільки достовірні джерела та інформацію, яку ви перевіряєте, зокрема на Суспільному мовнику та Суспільному Запоріжжя. Людям, які опинились у складних життєвих обставинах через війну в Україні, у Запоріжжі надають прихисток місцеві хостели. Про це Суспільному повідомив власник Dream Hostel у Запоріжжя Володимир Колесник. Валентин Пересипкін далі продовжить тему. Керівник хостелу Володимир Колесник каже, наразі у них перебуває до трьох десятків людей з Волновахи, Маріуполя, Мелітополя та Васильівки. Це наш звичайний, стандартний, шестимісний загальний номер. Ось, тобто це місце саме для відпочинку, тобто для проведення часу у нас є загальні зони, лаунж та кухня, а це саме місце, де гості відпочивають та сплять. Тобто для кожного це створені умови для приватної якогось такого затишку, коли можна закритися. Є світильники, є розетки, ми використовуємо професійне готельне постільну білизну під професійну. У кожного є місця для збереження своїх речей. Тобто такий достатній мінімум для того, щоб гарно виспатися. Житель Маріуполя Сергій разом із родиною знаходиться у хостелі вже понад 4 діб. Каже, вдома залишились батьки і рідні та чекає скорішого повернення додому. Дізналися випадково. Через інтернет шукали, які хостели можуть нас прийняти, та приїхали сюди. Величезна вдячність. Прийняли нас чудово. Дуже нам допомагають. Тут і волонтерська програма працює. Люди чим можуть, тим нам допомагають. Третій день у Dream Hostel Запоріжжя перебуває жителька Луганської області Марина. От виспалась тільки вже третій день. Нормально сплю. Ось виспалась лише третій день як. Їмо нормально, а до цього 5 днів ми їздили усюди, не знали, де нам зупинитись. Не їли, не пили нічого. Нарешті тут зупинились. Володимир Колесник каже, оплачують послуги перебування у хостелі люди лише на добровільних засадах. У більшості наших гостей наразі нема таких грошей, тому ми просто не беремо гроші. На їжу ми зараз скидаємося всі загалом. Стоїть коробка, коли всі кудись кидають гроші. Я перші там ти сам їздив, покупав. Ну, приїжджають волонтери, допомагають. Немає жодних проблем. Любе питання, яке виникає, воно вирішиться за 2 хвилини. За словами Володимира Колесника, Dream Hostel Запоріжжя має 86 ліжок для відвідувачів, але у разі необхідності більшої кількості ліжок для людей, яким потребуватиметься допомога у проживанні, цю кількість можуть збільшити. Валентин Пересипкін, Владислав Кіящук, новини на Суспільному, Запоріжжя. До головного управління Національної поліції в області жителі міста, області та волонтери привозять допомогу для військових та правоохоронців. Зокрема, сьогодні військовий пенсіонер Валерій Середа із Вільнянська на вантажівці привіз медикаменти, матраци, подушки та солодощі. Ви зараз можете їх бачити на своїх екранах. Каже, їжу та речі надала Вільнянська школа-інтернат. Хочу також зазначити, що ось таку допомогу, речі та їжу збирають і в інших навчальних закладах у місті Вільнянськ. Далі прошу пряму мову. Керівництво інтерната називало для військових гуманітарну допомогу. Вони більше, ніж необхідні. Більше, ніж необхідні. Тому що ми повинні сплотитися і повинні допомагати армії. Мило, серветки, мийні засоби доставив під стіни управління службовець 16-го полку окремого оперативного забезпечення оперативного командування групи армії «Південь» Сергій Серіков. Ви також можете зараз бачити відео на своїх екранах. Пом'язної, оце все дав, ну, приблизно на 1030-40. І ще буду возити, наверное, не один день епіцентр по Гореховській трасі, 1000 на 60-70, теж надав. По об'їзної, оце все дав, ну, приблизно на 1030-40. І ще буду возити, наверное, не один день епіцентр по Гореховській трасі. Сьогоднішній день потрібно дуже чого багато. І вирішуємо питання завдяки волонтерам. Завдяки небайдужим людям люди привозять продукти харчування, і волонтери в першу чергу привозять все, і засоби гігієни, і профспілка цим питанням опікується. На сьогоднішній день не ж
живуть вдома. Поліцейські в сьогоднішній день цілодобово на постах. Щоб десь хоча б на хвилиночку прилягти, потрібно там мати, калімати, потрібно хоча б якісь матраци вистелені. Звичайно, Україна переможе. Українців перемогти неможливо, а тим більше запорізьких козаків. У ресторані «Аристократики» знаходиться на площі Маяковського у Запоріжжі активно почали допомагати нашим військовослужбовцям. Працівники зранку до вечора готують для них їжу, а також збирають необхідні речі та відвозять до різних точок збору, які розташовані по всьому місту. Про це повідомила волонтерка зараз Олена. У нас працюють повара ресторану. Також працювали інші люди. Ми працюємо вже третю добу. Ми готували борщі, каші з м'ясом. Зараз повара готують плов, суп, робимо салати. Власне, про все це розповіла волонтерка Олена Середа. Зазначає, що працівники там працюють з 8 ранку до 18.00 вечора. Зараз ви бачили, як відбувається процес на кухні. У волонтерів є потреба в продуктах для приготування. Крупи, ковбаси, м'ясо та овочі. Також збирають і теплі речі, взуття та шкарпетки. Та медикаменти першої необхідності, а саме бинти, знеболюючі, еластичні бинти та інше, каже Олена Середа. Оксана Середа. Усе привозити можна безпосередньо до ресторану, далі це будуть відвозити до військовослужбовців. Для захисту міста запорізькі волонтери за три дні передали понад 400 протитанкових їжаків. Про це Суспільному повідомив громадський діяч Рудольф Акопян. На території одного з підприємств міста близько двох десятків небайдужих містян на добровільних засадах працюють зранку до вечора, а саме до комендантської години. Вчора були там слюсарями, вчителями, держслужбовцями, приїхали зараз в єдиному пориві допомагати нашим хлопцям, які зараз на блокпостах, нашим хлопцям, які оборонять місто, які оборонять країну. По мікроклімату все суцільний позитив, суцільний патріотизм, і у нас все добре. Не вмієш – вчай. Декілька хвилин інструктаж, декілька хвилин профорієнтація і поїхали за роботу. Виробництво не зупиняється, ми переключились, коли в нас не вистачає металу на їжі, на крупні їжі противотанкові, ми заготовляємо більш мілкі їжі, які для БТРів, і потім зараз почали заготовлювати такі, як шипи спеціальні для резини, для техніки, яка на резина. Ну і плюс ко всьому, ще кожен день щось нове підключаємося. Всі хочуть допомогти, всі заохочені, всі люди патріотичні, кожен там 5 хвилин мене телефонують до телефону, давайте допоможемо. Є можливість, є руки, вмію варити, вмію носити, вмію водити. Все вміємо, людей дуже багато, тому навіть відмовляємо. Власне, про те, як можна долучитися, допомагати виготовляти залізні їжаки протитанкові, ми будемо повідомляти і розповідати вам вже в наступних випусках. Також прошу за мить вас не перемикатися, оскільки за мить ми поговоримо, власне, побачите діалог, який ми сьогодні записали зранку, про те, як благодійний фонд «Карітас» допомагає кому саме, зокрема, евакуйованим, як можна долучитися та що треба, не перемикайтеся, дочекайтеся. Вже просто зараз я прошу на екран вивести наш діалог. Ми поговорили з Сергієм Звілінським, фахівцем благодійного фонду «Карітас Запоріжжя», про те, яку допомогу можуть надати і, власне, як зараз працює благодійний фонд «Карітас». Дивіться, зараз декілька напрямків роботи, таких стратегічних. Тобто, в першу чергу, звичайно, це будуть біженці і мешканці Запоріжжя, які постраждали або не мають змогу самостійно виконувати якісь функції. Це і інваліди, наприклад, і там діти, точніше родини з дітьми з інвалідністю, це можуть бути малозабезпечені різні родини. Тобто, загалом це в першу чергу ці ті, з якими Карітас, ті родини, яким Карітас і раніше допомагав, але зараз, очевидно, вони мають ще більше потреб, тому що, враховуючи всі умови, так, тобто це і закупка там продуктів, є люди, які самостійно не можуть пересуватися, їм треба відповідно звертатися, допомагати з закупами, з якимись продуктові набори і так далі. Другий момент – це так само одяг і дитячі речі, тобто це в першу чергу для тих, для переселенців, для біженців, які в місті
з'являються зараз невеликими об'ємами, тому що більше, звичайно, на захід люди тікають, але тим не менше в місті теж є така необхідність, тому у нас певна база сформована, тобто якісь речі там сортуються, якщо це дитячі, то відповідно там одразу реагуємо дорослі, і там жіночі, чоловічі, тобто, ну, грубо кажучи, це великий цей клас одягу, так? Плюс, ну, різні там спальні речі, тобто це там і каремати, і спальники, і треба плюс санітарно-гігієнічний напрямок, тобто це різні теж також, якщо діти так будуть вузькі, можливо, якісь елементарні речі, гігієни, ну, такі бенти, перев'язочні якісь, можливо, матеріали, які ми теж маємо можливість надавати. Тобто, ну, такі от напрямки. З військовими ми не працюємо, чого на сьогодні не вистачає? Можливо, не вистачає рук, аби допомагати, можливо, запоріжцям можна доєднуватися, аби допомагати, чи фасувати, чи розвозити ось тут, яким чином, власне, можна допомагати? Це, ну, наразі величезна кількість звернень, і от якраз в напрямку волонтерства, ну, наразі достатньо всіх, тобто сформована величезна база людей там з авто, які допомагають нам розвозять, тобто це волонтери, які там той же одяг сортують, люди постійно звертаються, приходять, тобто ми всіх фіксуємо, тримаємо на зв'язку, тому що, ну, є такі потреби, які, ну, от нагальні, щось треба знайти дуже швидко, в нас його немає в наявності, то ми зразу з цими людьми зв'язуємося, тобто люди шукають теж самостійно, і, звичайно, логістика, тобто кудись відвезти в різні частини міста, ну, ми самі, звичайно, не справляємося нашим транспортом, який у нас є, тому, відповідно, от волонтерство треба. А якщо такі бажаючі є, тобто звертайтесь, дзвоніть, ми фіксуємо, це не означає, що одразу там людина кудись треба поїхала, тобто людина там з вантажними автомобілями, наприклад, щось привезти, якісь товари, ми фіксуємо, вносимо базу, очевидно, буде треба буде. Якщо не зараз, то пізніше. Відповідно, ну, також величезна кількість людей, які несуть їжу, ми її також, ну, знову ж таки, ми так бездумно не накоплюємо, скажімо так, тому що, ну, беремо ту кількість, яка от зараз на даний момент необхідна, так, для забезпечення, тому що ми розуміємо, що через якийсь період, день, другий, третій, тиждень і більше, необхідність буде більш гостро стояти, тому що, ну, наразі п'ятий день війни, відповідно, ще запаси в людей є, так, щоб не вийшло такої ситуації, що люди віддали все, а потім самим немає що їсти, розумієте, якби, от на це звертайте увагу. І, ну, якби одразу звертаюся до тих, хто хоче допомогти якраз там продуктами харчування, то щоб вони, в першу чергу, свої харчі, які є в запасах, дуже раціонально використовували, так, запасалися на майбутнє, тому що, ну, проблема буде, вона вже назріває, вона буде якісь харчуванням, очевидно. Які її масштаби ми не знаємо, але, ну, в будь-якому разі треба розумно до цього ставитися. От рекомендації, на перше. Власне, розумію, що здебільшого по Запоріжжю, але маємо і область, і знаємо, що в деяких районах області йдуть обстріли. Можливо, звертаються люди з області і просять, аби допомогли, якось передали, чи і, власне, чи налагоджена логістика, якось можете допомагати і передавати безпосередньо в область. Так, з областю, ну, в нас звертаються люди, звичайно, з області, з районних центрів. Ну, в нас можливості наразі, ну, ми не знаємо, яка ситуація, розумієте, на дорогах, тому виїхати, передати щось дуже складно. Наразі по області фактично не працюємо. Можливо, якісь найближчі населені пункти, які 100% не під окупацією, то з такими працюємо, так, звичайно. У нас в Запоріжжя також переїхав Маріупольський представництво Карітаса Маріупольське, так, які теж координують роботу, відповідно, Маріуполь і їхній регіон, який вони раніше координували, вони дистанційно намагаються координувати, ну, наскільки це можливо, тому така от ситуація. Працюєте цілодобово чи лише в день до комендантської години? Ну, працюємо до комендантської на офісі, а цілодобово працюємо на звернення вдома, фіксуємо, тобто, ну, звичайно, всі на телефонах, хто має бажання, то звертається, звичайно, всіх фіксуємо, скажімо так, і реагуємо. На цьому ми завершимо спеціальний випуск новин на Суспільному Запоріжжя. Перевіряйте інформацію, стежте за подіями та новинами, які відбуваються безпосередньо в Запорізькій області та Запоріжжі, на офіційному мовнику Суспільного, також на офіційному сайті Суспільного Запоріжжя і в офіційному телеграм-каналі Суспільного Запоріжжя. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось, що 2 години ми будемо намагатися для вас виходити з останніми новинами, аби ви були в курсі подій. Бережіть себе та своїх рідних і віримо.
в Збройні сили України.